Друзі, привіт! Доля мене занесла в одеський поїзд. Я знаходжуся зараз в поїзді. Новий поїзд, реконструкцію, яку пройшов, і зі мною пасажир Микола. Ми з ним познайомилися. Микола – хороший співрозмовник з Хмельниччини. Дуже вам дякую за співрозмову, весело було. І що скажете, як вагон взагалі? Хороший вагон. Як для України, ну супер, правда? Да, ми здивовані, да, що так може бути в Україні. Можуть побудувати. Ви кажете, Європа. А тепер давайте подивимося, як виглядає Хмельницький поїзд. Як виглядає одеський поїзд, який ми їдемо з Хмельниччини на Львів. До Львова, отак скажемо. І так. Саме цікавіше, що для людей, які сплять на другій полці, мають отакий захист. Плюс. Став назад. Дальше, на вікнах. А на вікнах є шторки. Перша шторка. Москітна сітка, класно. Друга шторка. Темна ніч. Піднімаємо назад. Трошки туго, але розходиться. Далі, що саме мене здивувало, от що за прибамбас такий стоїть? А ну подивимося. Хопа, відкидається. Як ви думаєте, що за прибамбас? Все правильно, наверх піднятися. Мені, до речі, Микола підказав дуже м'яко. Я не міг зрозуміти, що це за фігня така. Далі. Ой. Так, зараз ще поламаємо. Все, поламало. Ізверги поламали. Вниз. Середина, так. Все, Тарас поламав. А, ні, Тарас не поламав. Отак, так, інструкція не додається. Маємо дзеркало, замок і, саме що цікавіше, вся система. Значить, маємо тут світло, включаємо, бачимо от туалет. Так, отак та система працює. Це в нас має загорітися зараз якби світло, чомусь воно не горить, тому що провідник, напевно, виключив. Да, виключив. І давайте саме цікавіше, пульт управління. Значить, зверху пульт управління, бачимо, світло має загорітися. Чому світло не горить? Далі другий і третій. Ну, тут, по ідеї, маємо включити отак. І має горіти ось тут на світло. Тобто ми лежимо і читаємо. Ніфіга. Так. Пробуємо ще разок. Тут включимо і тут будемо кнопки щелкати. Чомусь нічого не горить? Ну, ще в Хмельницьку працювало. Не знаю, напевно, провідник там щось виключив. Збиваємо то все на ноль. І все має, по ідеї, зараз зникнути. І прикольна штука, до речі. От зараз ми можемо бачити наверху, що нікого нема в туалеті. Тобто туалет є справа і туалет є зліва. Ну, буває деколи так, що я можу лежати і дивитися, ага, справа туалет вільний, там зліва туалет так само став вільним. І все, і я собі вибираю або направо, або наліво. Два туалети. О, а тут якраз показує, що вже мужик справа. Так що з туалетами отакий от прикол. І, до речі, вже включили світло. Ми можемо побачити, що можна виключити все нафіг. От ми все виключили, і тут ми можемо... Раз, два... О, і включили ми лампу. Тобто ми собі регулюємо, включаємо лампу, коли хочемо. Ну, зараз ми перейдемося до тих туалетів, я вам покажу. Також можна з 220, от Микола зараз заряджає свій телефон, без проблем, правда, заряджається телефон. 220 розетка і такі купешка така, в принципі, нічого. Ну, за 400 гривнів, я думаю, що тих грошей вартує. Проводник на запитання, чи є тут кондиціонер, він сказав, так, є, звичайно, але я вам мушу включити. Тобто ви не можете включити кондиціонер. І так, перейдемо зараз по коридорчику і зайдемо в туалет. А там буде досить так цікаво. Що ж, пішли. Так. Так виглядає. Так виглядає у нас весь коридор. Коридорчик купейного вагончика. Бачимо тут інструкцію. Розклад, де буде що буде стояти. Так, проходимо далі.
досить так приємно йти, все так акуратно зроблено. Стоп-кранчик. Проходимо далі. І тут, якщо туалет буде зайнятий, нам загориться червоне. Двері. Відкриваємо двері без проблем. І входимо в туалет. Ну, легесенько відкриваються двері. Ми зайшли в туалет. І що ми бачимо в туалеті? Так. Закриємо двері. Значить, туалет закривається легесенько, без проблем. Далі ми бачимо кран. Кран, холодна вода. Гаряча вода. Так, але вода не тече. А чому вода не тече? Що потрібно зробити? Нажати кнопочку і регулювати. І регулювати або холодний. А ну, давайте попробуємо. Кнопочку нажали. І що ми маємо? Ну, я б не сказав, що тут дуже аж так. Ні. Виключаємо так. Ще раз спробуємо. Включаємо. Має бути тепла вода. Нема теплої води. Я не знаю, чому нема теплої води. Ще разок. Перевіряємо. Ні, дійсно, все-таки теплої води нема. Щось починає тепліше ставати на руці. Ще раз. Ну ні, ну нема. Тут теплої води. От така от фігня. Все-таки є косячок. Теплої води нема. Виключаємо кран назад. Відводимо. І що ми тут далі бачимо? Зеркало ми бачимо. Так, як я тут все знімаю. Типа має бути туалетний папір, мило рідке. Туалетний папір якби є. Йоржики є на сміття. І сам туалет. А тепер давайте подивимося, як та вся процедура проходить. Допустимо, я пацан, да, в туалет схудив, да? Якщо я був дівчиною, то я би отак робив. А так як я пацан, я роблю отак. І вроді би тіло все зробили, а що далі? Хопа, а як ви всі привикли, а педалі то нема. О, до речі, тут ще так само є туалетний папір. А де ж педаль? А нема педалі. А тут є кнопочка, от спеціально для тупих, для злої води натиснути кнопку. Ну, чомусь на англійській не написано. Ну що ж, нажимаємо кнопку і дивимося реакцію. Опа. Ще раз. Ну, давай. Пошло. Так. Вроді би трошки злило, ну ще раз. Ну, давай. Нажимаємо кнопочку, ще разок перевіряємо. Ну. Ось і злило. І зверніть увагу, тут в туалеті немає тої педалі, яку можна подивитися, ось через неї можна побачити рейсі-рейсі, шпали-шпали. Так що це є плюс, я надіюся, це білий туалет, який не засмічує. До речі, запаху взагалі ніякого нема. Мені тут приємно знаходитися, я можу довго часу знаходитися, вікна відкриваються легесенько, без проблем, закриваємо їх назад. Курити тут не можна, бутилки викидувати не можна, все як показано. Лампа, проводник виключив світло. Так що туалети дійсно. Ну давайте викинемо ті стереотипи совєтські, що в туалетах завжди бардак. Ні, насправді туалет має бути завжди чистий, охайний і має в туалеті завжди бути приємний запах має існути. Так, виходимо далі і подивимося, що робиться між вагонами. Від туалету ми вийшли. Йдемо далі. Це у нас є тампа. Тишина, в принципі, така нормальна, не то, що в старих совєтських вагонах. Це є вихід на вулицю. Зараз ми виходити не будемо. І це у нас між вагонами. Опа.
принципі закриваються так, треба сильно нажати. Уплотнителі ще нові не тримають сильно, тому потрібно силу докласти. І взагалі приємно дійсно бачити такі вагони. Вагони, де є все чисто, гайно. І, до речі, проводник до тебе говорить з посмішкою. А це є дуже плюс. Ми в третьому вагоні і їдемо до Львова. Ну що ж, ставимо лайк і дійсно ми готові платити дорожче, але їхати не з тараканами, не і не з купістяними туалетами. Бай!